Ще одна тема, яку ми в сьогоднішньому ефірі хотіли зачепити, і говорить Великий Львів, це теж про Львів, те, що турбує всіх львів'ян і українців також, вони цим цікавляться, що ж в нас з сміттєпереробним заводом. І так сталося, що якраз перед нашим, напередодні так, нашого ефіру на телеканалі НТА вийшло розслідування щодо цієї теми. Але давайте перед тим нагадаємо собі ситуацію, от що є станом на тепер. Тому що багато говорили про сміттєву кризу, про те, що нам потрібно будувати завод, але заводу наразі ще нема. Жовтень 2020 року. Після тривалих організаційних процесів Львів нарешті визначається із генеральним підрядником будівництва сміттєпереробного комплексу. Це нідерландсько-литовський консорціум у складі компаній Waste Treatment Technologies Netherlands BV та Axis. Саме він переміг у тендері від ЄБРР з реалізації проекту. В минулому ці фірми уже виконали кілька спільних, успішних і потужних проєктів у Великій Британії, Італії та Литві. Свої послуги для Львова консорціум оцінив у 35,5 мільйонів євро. Рішення є. Ми на сьогоднішній день вже зробили весь комплекс підготовчої робіт, а це дуже вартісний об'єм, тому що це інженерії, мережі, вирівнювання території. Плюс ми поставили станцію по компостуванню. Тому приступаємо до роботи. Згідно угоди, час будівництва це орієнтовно до 24 місяців. Так, Андрій Садовий звітував про важливу для міста подію за три дні до місцевих виборів. А вже за кілька тижнів офіційна делегація генерального підрядника прибуває до Львова на урочисте підписання контракту. Тоді закордонні гості ще не здогадуються, що насправді підписувати угоду з ними ніхто не збирається. Ну і, власне, те, про що журналісти і розслідувачі змогли дізнатися, те, що їм стало відомо, це як відбувалися ці перемовини стосовно зміни фірми-підрядника. І в нас от є цей епізод, давайте подивимося. Зустрічі чиновника і представника польської фірми. На ексклюзивних кадрах, які ми отримали у своє розпорядження, чоловік зліва – заступник міського голови з фінансово-економічних питань Геннадій Васьків. Навпроти нього – очільник польської фірми Control Process SA Томаш Вятер. За склянкою віскі вони, схоже, уклали вигідну для обох угоду. І, здається, настільки вдало, що польський делегат не втримується у вираженні своїх емоцій. На цьому відео видно Геннадія Васьківа, тодішнього заступника міського голови Львова Андрія Садового і цього представника польської фірми. І за кілька місяців відбувається зміна підрядника. А коли журналісти запитали про це Андрія Садового, чому так сталося, він сказав, що ця фірма запропонувала кращу пропозицію, вона дешевша. Але як бачимо ми по цифрах, ні, це не так. Пропозиція кращою і дешевшою не була. Вона була навіть трохи дорожча. І коли ось такі історії виникають, ну, насправді, в нас виникає питання, чому все так, так? Чому цей досі сміттєпереробний завод не будується, хоча вже стільки обіцяють. Мар'яна Куц є в нашій студії, громадська активістка. Доброго вечора вам. Доброго вечора. Ви багато років за цією темою стежите, зрештою, мешкаєте неподалік от цієї ділянки. На якому етапі зараз там роботи? Що вам про це відомо? І що ви думаєте про цю ситуацію, яку журналістам вдалося дослідити? Не була зараз на Пластовій, щоб перевіряти, чи здійснюється будівництво, але знову ж таки, я думаю, що якби будівництво почалося, ми би про це почули. І в першу чергу з медійних засобів Андрія Івановича. «Зелене місто плюс» так само, я думаю, дало би рекламу, запросило би журналістів і зробило на цьому такий класний черговий піар. Стосовно цього розслідування, ну, чесно кажучи, я багато цікавлюся питанням заводу, але для мене це теж була така несподіванка, тому що нам не дають можливість ознайомлюватися з документами. Нам не розказують усю інформацію, яку ми просимо і намагаємося отримати. Власне, ми досі не бачили проекту цього заводу і не можемо розуміти, наскільки він відповідає потребам міста. Тому що
Спочатку нам говорилося, що завод планує переробляти 240 тисяч, потім в процесі виготовлення документів це вже 250 тисяч. А якщо ви відкриєте економічні фінансові звіти, які проводила компанія Aegis, власне, для нашого міста, то там буде цифра і навіть 320 тисяч. Знову ж таки, Андрій Іванович обіцяє, ну, в нього робота така обіцяти нам постійно будівництво заводу. Але я так розумію, що коштів в нас на будівництво цього заводу нема. Кредит, який ми брали в Європейського банку реконструкції і розвитку, ми фактично вже частково реалізували, бо ми провели за цей кредит рекультивацію Грибович. І це... ми проводимо. До наступного року це буде закінчиться перша фаза технічної так званої рекультивації. Після того ця історія з деревами, атракціонами, це буде другий етап і друге фінансування. Тобто фактично ми на будівництво заводу, про який ми говорили щойно, який коштує 37 мільйонів євро, маємо по факту тільки 17. 20 мільйонів нам фактично не вистачає. І знову ж таки в нас немає нового полігону, який потрібен при цьому заводі, тому що велика частка сміття буде продовжувати накопичуватися, її треба десь захоронювати. У нас проблема у Львівській області, власне, з полігонами нормальними. По факту, ті, що ми маємо, це вже ті, які потрібно рекультивувати і закривати. Почула, Олег Синюк. До речі, от дивовижно, як у нас вже в цих цифрах розуміється, в об'ємах вже просто... нам грошей треба, скільки треба переробляти цього сміття. Ну, а ми поки що лише от говоримо про те, що нема. Олег Синютка, чи стало для вас несподіванкою те, що почули, те, що йдуть якісь перемовини, міняють підрядників і обіцяють, знову ж таки, обіцяють, що все буде? Ви хочете повернути мене в жовтень 20-го року? Ну, так трохи. Нічого не змінилося. Вулиця Бандери, по якій вже рік мали їздити автомобілі, до сьогоднішнього дня закрита. Вулиця Шевченка, яка мала бути зроблена ще минулого року, до сьогоднішнього дня розрита. Вулиця Левандівська, від Рясного до Левандівки, яка би мала бути вже в повному розгарі будівництва, навіть не запроєктована. Жоден дитячий садочок не будується, жодна школа фундамент не закладено. Ви хочете, щоб сміттєпереробний завод будувалися, на якому чиновники заробляють мільйони гривень на свою кишеню? Ви, ну, жартуєте. Ну, але от якщо повертаючись до тих уривків відео, які ми бачили, де людина дуже схожа на Геннадія Васьківа, тодішнього заступника Андрія Садового, вела перемовини з представником фірми, яка потім, дивним чином подавши пропозицію трошки дорожчою, ніж їхні конкуренти, перемагає. От вас на які думки це відео наштовхує? Можуть бути кулуарні домовленості? Друзі, запитайте, будь ласка, в міського голови Садового. Він же вам сказав, що це просто вигідніше. Ну що, не зрозумів? Руслан Кошулинський, ну, фактично є ті, хто кандидував на посаду мера, і ми справді ще рік тому говорили про це дуже часто в цих студіях, і казали, що це одна з основних проблем, її треба вирішувати. Давайте Андрія Садового послухаємо, от як він каже, скільки часу нам потрібно, щоб це вирішити вже зараз. Це фактично дві рівноцінні компанії, просто там в кінцевому випадку виникло питання ціни. Банк побачив ситуацію, що поляки дали меншу ціну, ніж консорціум литовсько-голландський. Але це неправда. Навпаки, Control Process SA погодилася збудувати завод у Львові за 37 мільйонів євро. Це на 1,5 мільйони більше, ніж у нідерландсько-литовського консорціуму. І загалом найвища сума з усіх запропонованих на тендері. Це питання банку, тому що під час тих тендерних процедур було дуже багато зауваг, і банк, напевно, не знаю, рази 3-4 збирався, і в кінцевому випадку ми прийняли рішення, яке акцептовано є банком. Бачите, тут є законодавство Європейського Союзу. Ну, тепер зрозумійте, і не тільки ті, що мають стосунок або якусь дотичність до міської влади, будь-якої мешканців Львова. Ну чому 40, в пам'яті 5
підприємств, звертаючись до міського голови щодо будівництва сміттєпереробного заводу, не отримали позитивної відповіді. Це офіційна статистика, але... Ви натякаєте на те, що просто в кафе не ходили з потрібними людьми? Ну, а тепер хай догадайтеся, самі називається. Про те, що це є величезні кошти, так, сміттєвий бізнес – це є величезні кошти. Але Львів сьогодні, за оцінками, опинився навіть вже не в першій десятці міст з найкомфортнішим життям. Перше місце – Тернопіль, Франківськ, Хмельницький. Львів в десятку не входить вже. Тобто в тих містах, де міські голови перш за все розуміють, що обов'язок міського керівника вивезення сміття, водопостачання, водовідведення, транспортне перевезення, теплопостачання за замовчуванням, де питання вирішення в це, вже пішли інші кроки, що треба зробити. Якщо ж у Львові навіть досі, після Грибовицької трагедії, навіть це не вирішено, тому що чомусь міський голова дуже хотів собі зробити власним сміттєпереробним заводиком, якийсь собі, вибачайте, пенсійний фонд особистий зробити, не вийшло. Ну то якщо не вийшло, ну то я хоч на тому зароблю трохи. Вибачайте, говорю відверто, не загортаючи папірці. Ну от так воно і заробляється. А що? Бюджет розвитку міста Львова виконаний сьогодні умовно на 50%. Повернення кредитних коштів Львів розписав до 2044 року. Львів'яни будуть віддавати за всі кредити, а це кредит черговий. Ми не виконуємо бюджет розвитку 50%. Ми будемо віддавати до 2044 року. В цьому році майже був, ну вже говорили про те, що переддефолтний стан. Ми мали повернути 600 мільйонів. Наступного року Львів має віддати, повернути тільки боргових зобов'язань 1 100 000 000 000. В цьому році 600 переддефолтний стан і невиконання бюджету розвитку. І в наступному році ще важче буде. Ну, людина жонглює цими речами. Людина обіцяє майбутнє. І це не сміттєпереробний завод. Це велика сміттєсортувальна станція. Це величезна проблема. Та є в нас достатня кількість ділянок, де ми могли робити сміттєпереробні заводи. І технологія, яку пропонують виконавчі органи львівської влади, застаріла. Це не сучасна технологія. І ставити його на ділянці, де проблематично, де є очисні споруди, які не ремонтовані, це так само і моя ділянка, так би мовити. Я 52 роки там мешкаю. Знаю все там. Не ремонтовані очисні споруди, вони збудовані в 1962 році. І з того часу немає там ладу. І нічого не зроблено. Нагадайте мені, хоч один великий проект міського голови за час його каденції, який він почав сам і сам його закінчив. Немає жодного. Литовище – держава. Арена Львів – держава. Все, що робиться, або не він, або все, що починається, вилазить з такими руками. Або Альпіна якась вилазить, вибачайте, аферистична фірма. Коли наші сусіди, Тернопіль вже третій рік їздить за карткою тернополяна електронним квитком, а Львів ще досі немає. І таких прикладів величезна кількість. Мені, як львів'янину, ну вибачайте, ну як ще можна ще сказати тому міському голові стукати в двері в дзвоники, що не можна тільки сидіти на телевізорі і розповідати, що у нас все добре. Це що, Зеленський 2? Обіцяти майбутнє, продавати майбутнє? А так реальність то зовсім інакша. Хмельницький заробляє на смітті. Заробляє. Поставили станцію дегазації, підприємці сплачують до скарбниці міста кошти з видобутного газу. І це пропонувалося ще в 11-му році міському голові особисто. Приводили. Ні, не можна. Все. Маємо Грибовицьку трагедію. В Тернопіль давно вже уклав угоду, давно вже має нормальне сміттєзвалище. І так кожне місто це зробило. Ну то чому досі Львів? Ну тому що це гроші. Вивезення сміття. Вічний бізнес, ми будемо платити за вивезення сміття. Це є тариф. Сортування сміття. Пластик, папір, метал, шкло, плівка. Хороший бізнес. Люди заробляють на цьому гроші. Фірми? Нормально. Це, розумієте, дегазація, хороший бізнес. Тільки треба вкладатися в рекультивацію.
На нащо вкладатися в рекультивацію? Можна кредит взяти про це і знову кредитні гроші. От так, розумієте, оце і господарність. Львів'яни самі будуть розуміти, і що це за господарність, коли кошти, замість того, щоб вкладати в господарку міста Львова, ми будемо віддавати за кредити. Я, дозвольте, я, Руслан, при всій повазі до вас, я хочу стати на захист пана Садового. Такого успішного забудівника, як пан Садовий, який може забудувати кожен вільний шматочок землі у Львові, кожен скверик, кожен дитячий майданчик, кожну спортивну площадку, немає в жодному іншому місті України. Чому сьогодні Тернопіль і Михайло представляє Тернопіль Михайло Головко? Кількість населення збільшується, молодіжна столиця України, і дітей збільшується. У Львові кожного року кількість мешканців зменшується. Львів'ян зменшується на 2000 людей. Не хочуть жити у Львові. Не львів'яни живуть зараз. Купують квартири, не львів'яни. Ми вночі не спимо. У мене четверо дітей. Ну, Михайло, я би тут вже так не дуже... Але кому і старіше? Чому до Львова не... Запитайтеся будь-який населений пункт навколо Львова. Чи вони хочуть до громади львівської? Ніхто не хоче. А запитайтеся Франківська міського голови. Та просяться, дзвони б'ють. Візьміть нас до Франківська, бо це багата заможна громада, яка дасть нам ефективне, якісне, комфортне життя. Ніхто не хоче до Львова. От це і є показник ефективності міського голови Львова. А якість роботи його як господарника – це мінус. Це просто нижче плінтуса. Тарас Чилій. Ви просто не любите Андрія Івановича, тому так говорите. Знаєте, у нас на рівні уряду є таке, кажуть люди, велике крадівництво, а у Львові це таке мале крадівництво, знаєте. І Андрій Іванович є геніальний, талановитий чоловік в тому, що він отак вміє 10 років поспіль, побожно склавши ручки на груди, брехати нашим добрим, довірливим львів'янам. Він 10 років вже бреше про електронний квиток, про те, що цих жовтих страшних маршруток не буде, львів'яни слуговують на європейський транспорт і так далі. Він вже, ну, вже скоро 10 років, ну, тобто більше, тому що перший раз він обіцяв вирішити проблему сміття, коли він ще балотувався перший раз у мера. Тобто це вже більше 10, це вже 14 років видається, як він є на посаді мера. Він бреше, розповідає людям про якийсь сміттєпереробний завод. Олег Михайлович, ну, я захищу. Але це була феноменальна річ. Я в жовтні приходжу перед виборами до однієї із шкіл. Вони мені кажуть: Олег, в принципі, ти якби теж нічого, але подивись, от Садовий нам дав сертифікат на 300 тисяч гривень. І причому не тільки нам, а кожній школі дав. Ну, я кажу, ну, чесно, зустрічає мене минулого тижня цей директор, і щось ми розговорилися, кажу, скажіть, а що там в школі? Він каже, ти розумієш, цей гад, я приходжу до нього з цим сертифікатом, він каже, а то що, це не гроші, це так. Вертаючись до теми сміття, тому що я був 5 років попередніх депутатом Львівської міської ради, і мені дуже добре знайома ця тема від самого початку, фактично, від трагедії, яка сталася на Грибовському сміттєзвалищі, і дотепер. Дійсно, ділянка для побудови так званого сміттєпереробного заводу вибрана є дуже невдало. Це, напевно, найгірше місце, яке можна було вибрати, тому що це є густонаселений район. І окрім того, це вже техногенно дуже небезпечна територія в зв'язку з тим, що там є очисні споруди, інші об'єкти. Друге, технологія, яку нібито вибрало місто, хоча місто не вибирало, ні депутати не приймали рішення, а це є чиновники Андрія Садового і його власні певні міркування, є також хибною. Тому що сьогодні в Європі найбільш ефективна технологія з утилізації сміття є його спалення. Якби Львів не розтринькав ось ці всі гроші за останніх 5-6 років на вивози сміття по всій Україні і на відкати, які платили оці всі компанії, так звані, які вивозили сміття, якби Львів не витратив цей час на пустопорожні балаканини і на ці фіктивні тендери, то за ці всі кошти, за цей час, уже можна було б збудувати сучасний технологічний сміттєспалювальний завод, який в рази буде більш екологічно чистим для довкілля, аніж так звана лінія зі сортування сміття, де це сміття просто буде лежати
під відкритим небом, гнити, виділяти СО2 і метан, і проблема не буде вирішена, тому що дійсно полігону ні Львів сучасно, ані Львівська область дотепер і не мають. А на цьому етапі децентралізації жодна об'єднана територіальна громада не погодиться, щоб з її території сьогодні зробили смітник, яким був Грибовське сміттєзвалище. І наостанок, стосовно пана Васьківа і оцих всіх афер з фірмами. Ми можемо ще раз це відео подивитися, воно дуже коротке, воно показове. Воно таке негарне, таке трохи смердить, воно це відео. Яке є, розумієте, це інформація, яку отримують журналісти, нам от надіслали його, і ми самі були здивовані, коли це побачили. І будь курва заїбісь. І будь курва заїбісь. І будь курва заїбісь. Щось говорить цей поляк, будемо вважати, що... Він говорить, що в Андрія Івановича Садового все буде добре. Мені наостанок дуже прикро, тому що місто дійсно зараз є дуже глибокі боргові ями. І мені дивно, як чиновники Європейського банку реконструкції і розвитку далі працюють з міською владою в цій ситуації, коли ми бачимо в цьому відео змову, та? Тобто дійсно на виконання вимог тендерного законодавства. Тому що, на жаль, жодна порядна фірма, я читав коментар, там далі є коментар представника цієї компанії, яка була усунута фактично, так, яка перемогла, виграла, а потім який взагалі не хотів більше нічого коментувати і говорив, що він зі Львовом більше нічого не хоче мати спільного. Тому це є величезна репутаційна втрата для міста в цілому. І для львів'ян, які голосували за Андрія Івановича Садового, які казали, ну то він такий, та найше, я би просив, щоб вони дуже уважно ставилися до цих речей, бо це також гроші з їхніх кишень, це здоров'я наших дітей, це місто, яке сьогодні є загазоване, яке сьогодні закорковане, яке дико нераціонально забудоване. Ну і ми розуміємо, що для когось з владами, я говорю конкретно про Андрія Івановича Садового, все дійсно є дуже, як сказав пан Поляк. Дозвольте я ще добавлю. Так, будь ласка, і ще пані Юринець. Ви попросили вже говорити про Андрія Івановича Садового, про обіцянки. І я мушу додати, у Львові на 8-й рік війни нема жодної вулиці героя сучасної війни. Жодної. Недавно в Києві вже Василя Співака, скверик і так далі. Причому розмова була в мене, присутності і сесії, і все решта. Так, потрібно, будемо називати. Повно нових вулиць, називається Рожева, Квітнева, Гранітна, невідомо як, просто технічна, але це. І я не бачу в цьому, я бачу в тому злий умисел. Скажіть мені, будь ласка, яка причина, чому нема Кульчицький? І такі люди знамениті є у Львові, і так само гарно обіцялося, тиснулося руку, і дослівно кажу фразу «договор дороже денег», хоча я нічого не домовлявся. Я просив і вимагав. Фактично вимагав. І не я один, а громада Львова. Я до пана Омеляна хочу звернутися. Ви до нас часто приїздите, ми говоримо з вами про всеукраїнську політику, і ви, мабуть, менш занурені у львівську політику, ніж багато тут присутніх, от те, що ви чуєте, які у вас думки, емоції, ви знаєте, висновки? Мені дуже важко критикувати рідний Львів, який я безмежно люблю. І я не думаю, що я би коли-небудь набрався сил чи наснаги йти в мери Львова. Але говорячи про ситуацію загальноукраїнську, бо Львів насправді є дзеркалом, та, і України в тому числі. Нас проблема в тому, що нас дійсно станом на сьогодні по всій Україні немає жодного сміттєпереробного заводу. От хто би що вам не розповідав, жодного заводу в Україні немає. Було би супер круто, якби Львів був першим, який би збудував повноцінний європейський сміттєпереробний завод, з якого відходи захороняються максимум до 10%, а найкраще до 5% того всього сміття. Сміття – величезна проблема. Це об'єктивно. Бо це дійсно одна із найбільш криміногенних і корупціогенних сфер економіки держави. Поряд з будівництвом доріг. Але тут має бути теж прозора державна політика. І в першу чергу платники податків повинні сказати щиро собі, чи готові ми платити більше за збирання сміття і його утилізацію.
і перетворення його в нормальний бізнес. Бо коли нам розповідають, що це все буде безкоштовно, хтось на цьому буде заробляти, це красиво, але, на жаль, ні. Спершу це вкладають великі кошти, є державна політика, яка створює умови, а потім на цьому держава може заробляти. Але не навпаки. Оксана Юринець і Мар'яна Куц. Я би так само дуже хотіла, щоб в нас, так як в Києві, бо в Києві є сміттєспалювальний переробний завод, правда, він був один з 15 республік, але він там є. Він модернізується зараз, бо я на ньому просто була рік тому, і я бачила, що там робиться. Я його закривав у 2008 році, коли працював в Міністерстві екології. Його треба було давно закрити, так само, як і п'ятий полігон. Це ганьба. Поїдьте рік тому і подивіться, що там вже зараз зроблено, як модернізовано. Але найголовніше, що в Харкові є сміттєпереробний завод, тобто закритими циклами, що цікаво, що в 10-му році, будучи депутатом обласної ради, 12-му, приходили харківські ті технологи, які допомагали системі зараз того, що зробили вже в Харкові. Але я інше скажу. Знаєте, насправді треба думати, я погоджуюсь тут з колегами, про мешканців. Коли стає енергетична криза, Київ не перекладає це на, як це робить уряд і прем'єр-міністр, а бере і допомагає теплоенерго зробити все, щоб мешканцям Києва був подана енергія за нормальною ціною, адекватною. Навіть попри постійні намагання мера Кличка, Віталія Кличка, робити все, аби і олігархи на своїх каналах, і довкола все інформаційно знищували разом з правоохоронними органами в Києві владу, вони намагаються робити для людей, окрім інфраструктурних проєктів, окрім картки, до речі, киянина, яка там працює. Знаєте, мені як автору законопроекту, шкода, що пішов колега, який, бо це мій законопроект, який там багато було депутатів, які дописані, Тернопіль скористався, Київ має цю картку, на жаль, немає Львів. Львів великий, який потужний, мав би працювати з великою увагою до львів'ян. На жаль, цього немає. Ми живемо в такому суцільному експерименті, а скільки ще цей експеримент буде тривати. На жаль, дуже багато обіцянок, які не виконані. Знаєте, ми сьогодні маємо систему дуже такого ноу-хау. Колись фонд державного розвитку, ДФРР, та? Сьогодні він називається «Великим будівництвом». Чи соцеконом, та, який приходив. Так, за 2 роки тому, 5 років, впродовж 5 років там, 8-ї каденції, коли сюди приходили кошти понад 200 мільйонів, відкрився перинатальний центр, так, коли садочки збільшили там кількість місць для дітей, виключно соцеконому з держави. Київ, ви пригадайте ще інше, що Львів мав 4 мільярди бюджет розвитку. Такого не було безпрецедентно. І більше того, половина була на депозитах. Бо ми розуміємо, що, на жаль, цей ресурс не був скерований на самих львів'ян, на їхній добробут, щоб бути кращим містом, столицею, комфортним і так далі. Тобто ми маємо сьогодні формат, коли на бізнесі, малому бізнесі у Львові тримається взагалі Львів і його гарний вигляд. Тобто фактично сплатою податків, великих компаній, які не боялися, ризикували, творили свої підприємства малі, створювали це все, вони сьогодні насправді є заручниками того, що із питанням, і зі сміттям буде в тому числі. Тому що насправді сміття – це тариф. І фактично кожен мешканець Львова, він є цікавий в тому процесі. Я вам скажу більше, на цьому заводі мені розповідали, що зі Львова приїжджає сміття, щоб його спалювати. Як в обхід там міського голови хотіли там, щоб іменно прийняття було пряме. Дуже цікава історія. Знаєте, коли ти мусиш слухати про свій Львів, дуже в інший спосіб, зовсім в Києві. Знаєте, от для мене є приклад, що треба все ж таки звернути увагу на мешканців. І час минає, але зараз дуже швидко за ділами будуть судити, що відбулося і як би ми мали далі жити. Мені здається, що настав час все ж таки це все змінювати. Тому формат, дуже би хотілося, щоб все ж таки запрацювали закони прийняті, і щоб люди розуміли звіт, куди дівається цей ресурс. Тому що це великий ресурс. Я пригадую навіть звіти, а скільки витрачається на довезення і перевезення. Думаю, що вже кілька заводів могло би бути. І, на жаль, ця проблема стоїть і надалі на тому ж місці. Це є велика біда для Львова. І, на жаль, сьогодні це питання дуже часто ставиться. Але є приклади, я погоджуюся, і міських голів, є приклади успішних кейсів, застосування імплементації законопроєктів, які вже є. Бери і роби, тобто немає ніяких проблем абсолютно. Щоб ми не налякали зараз людей, що з встановленням якогось потужного заводу піднімляться тарифи. Отут я не погоджуся. Тариф встановлює місцева влада. Так само, якщо тариф на перевезення, тариф на вивезення сміття, на водопостачання. Місцево. Буде до потреби, маємо гроші,
Для львів'ян цей тариф може бути мінімальний. Ми самі встановлюємо. Це не означає, що має бути економічно обґрунтована ціна. Наприклад, перевезення – це соціальна пільга. Саме може бути безкоштовний громадський транспорт. Саме так. Тому, щоб ми не налякали зараз наших глядачів, так, ми заробили гроші, місто заробили гроші, давайте захищати своїх. І ми встановлюємо той тариф, який є можливим для львів'ян. Чому ми сьогодні згадували картку, наприклад, тернополянина? А тому що для тернополянина проїзд на гривню дешевший, ніж для туриста. І тому вже в них давно вже безкоштовні проїзди учнів, студентів. В них вже давно це зроблено, тому що вони мають звідки заробити гроші. Чому ми так говоримо про електронний квиток? І вони не виплачують додаткових, скажімо, коштів перевізникам, бо вони точно знають, скільки пільговиків переїхало, і вони це все давно вже обліковують. Ми досі цього не знаємо. Тож так само з тарифом на вивезення сміття. Заробило місто, воно встановило той тариф, який є до потребам містянам, для того, щоб їм було комфортно для життя. Тому не лякаємося, що якщо в нас буде якийсь завод, і це зразу автоматично має підняти нам тариф. Для цього і ми вибираємо для себе владу, яка би це унормовувала. Мар'яна Куц, вам слово. Я лише скажу, що всі ці матеріали, які зібрані журналістами, які прозвучали в нашому нинішньому ефірі і раніше у розслідуванні, а журналісти передають правоохоронцям в прокуратуру і там будуть досліджувати пан Васьків на відео, чи не Васьків, чи людина дуже схожа на нього, про що вони говорили, що цей Поляк мав на увазі, кажучи ці, ну як ми розуміємо, непристойні слова. І як так сталося, що за кілька місяців змінили цього підрядника, хоча вже було рішення, Європейський банк, який брав гарантії на себе, спочатку визначав одного, а потім своє рішення змінював, хоча це не було передбачено процедурою тендерною. Будь ласка, пані Мар'яна, і будемо завершувати. Знаєте, ми тут почали говорити за технологію самого заводу і як саме та технологія саме обиралася. Знаєте, що сам завод, ну, він називається завод, а по правді, так як пан Руслан каже, це буде велике сортування. Як передбачає ручне сортування сміття? Ви знаєте, як у Львові відбувається це ручне сортування сміття? На прикладі одного з перевізників. Є роми, 10 чоловік, які сортують 1000 гривень в добу. Прошу? 1000 гривень людині? Тисячу гривень в добу людині платять за сортування сміття. Таких 10 чоловік з кишені чиєїсь оплачуються послуги в розмірі 300 тисяч. Ну, тобто готівка тіньова йде нормально. Знову ж таки, питання в тому, що... Ми колись зустрічалися з представником компанії Aegis і питалися його, ну скажіть мені, будь ласка, чому вибрали ви для нас технологію, яка будувалася в Європі, це 96-ті, 2000-ні роки? Чому ви не обирали, наприклад, навіть для того ж заводу, який в Європі передбачає вироблення електроенергії і теплової енергії, в нас не передбачилося? На що нам сказали наступне – ми передбачили вам найдешевшу технологію у кількості капітальних витрат. Операційні витрати вони не прораховували, а вони доволі суттєві для цього заводу. І цей суттєвий завод постійно потребує модернізації. РДФ-паливо, яке я питалася його, ну от куди ми його будемо дівати? В нас найближчий завод цементний – це Дікергоф, який знаходиться на відстані десь 200 кілометрів від міста Львова. І там, це ж не кожен завод може приймати. Це доволі теж витратна оця частина катання оцього РДФ-палива. І щоб нормально спалювати на заводі, завод повинен оснастити нормально печі. Це не буде кожен завод спалювати. І є в нас така велика підозра, і не тільки в нас, а й в екологів, що насправді все це сміття буде спалюватися на ТЕЦ, яка знаходиться 300 метрів від самого заводу. І оце катання сміття припиниться, але воно буде спалюватися. По документах воно буде з'їздити на якісь полігони, а по факту воно буде спалюватися. А кошти, які будуть оплачуватися за рахунок оцього фінансування перевезення, будуть десь осідати. І ми ніколи не прорахуємо, яка кількість сміття була спалена, які кошти хто собі в кишеню поклав. Так, прорахувати важко, але стежити за тим мусимо. З нашого боку, ми журналісти, ви і громадські активісти взяли на себе таку роль. Політики, депутати місцевої ради теж є, які мусять за цим стежити, бо інакше, інакше нічого з того не вийде. І як ми часто в цій студії зводимо все до того, що все-таки все в наших руках, в першу чергу. І ми повинні кожен відповідати за те, що ми робимо на своєму місці.
До зустрічі наступного тижня. Це був проект «Говорить Великий Львів». Традиційно у четвер, через тиждень, рівно через 7 днів, пропонуємо вам провести вечір у нашій компанії, де ми будемо говорити про важливі для України речі. Гарного вам вечора, бережіть себе, будьте здорові. Thank you.